Пошкодження мембран клітини викликає ламки судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час гадати про квертин. Терапія собачою любов'ю. У Кропивницькому пси-поліцейські успішно освоїли новий для себе фах. Тепер, окрім пошуку людей, вибухівки, наркотиків, вони лікують душі поранених бійців. А буває і навпаки, бійці допомагають чотирилапим поліцейським, які пройшли пекло окупації, знову почати довіряти людям. І усе це бачила кореспондентка ТСН Олена Шворак. Щотижня в обумовлений день від самого ранку у дворі шпиталю людно. Поранені бійці очікують на чотирилапих відвідувачів. Новим пацієнтам представляють волохатих терапевтів. Бельгійська вівчарка дуже дружелюбна, це вже не може упустити, вже з усіма цілується, обіймається. Ну, як і Славік. Як ти її назвав? Гаван. Але обіймами і поцілунками терапія не обмежується. Хлопці вчать дресирувати собак. Да, заохочуй собаку. Холи. А це вже гра ухованки. Пошуковець Спаніель Шері має знайти заховану іграшку. Штурмовики вигадують, як перехитрити собаку. Вова, я тебе попрошу спрятати апорт в якийсь ящик, будь ласка. А я з Шері відійду. А, Вова, а куди ж ти пішов? Доставай тепер, що собака знайшла, ти не цей. Подалі від веселої метушні поранений на кріслі колісному і чорна вівчарка. Собака із сумними очима довірливо тулиться до військового. Не думайте, що тільки наші собаки прийшли на допомогу вам. Тут ще і ви трошки допоможете їй, тому що це собака з Маріуполя. З розбомбленого питомника її забрали, вивезли, врятували. В неї теж така покалічена доля. Ірма боїться гучних звуків і не дуже довіряє людям. Однак працює на відмінно. Вже розкрила кілька злочинів і врятувала не одну людину. Вона дійсно дуже гарна слідова собака. Вона виїжджала вночі, знайшла бабушку. Пройшла десь приблизно 2,5 кілометра. Несе вона дуже гарну службу, свій обов'язок. Ну, що потрібно трішки знайомства і трішки реабілітації ще. Ірму реабілітовують поранені бійці. Пестити їх, ласкати. Кричать на них нельзя, обіжати їх нельзя. Не запоминаю дуже хорошо. У мене вдома Алабай. І своїми підопічними поранені гуляють у лісі неподалік. Трудно просто обстановку лікарня розряджає. Лікарів, таблеток. Собачки можна погуляти. Собаки приїжджають до хлопців і роблять певні вправи. А це вже рух, а це вже посмішки, а це вже якийсь позитив. Навіть просто, я ж кажу, прогулятися лісовою стежкою, тримаючи собаку за повідець, це вже немало. Навіть не очікували від цієї терапії такого результату, кажуть медики. Дуже були чутові відгуки, хлопці задоволені, вони зразу відключаються, переключаються, розкриваються. Потім набагато активніше працюють з психологами, і це сприяє одужанню і відновленню. Чотирилапих поліцейських проведжають аж до службового транспорту. Прощаються, наче з найкращими друзями. Дай лапу. Собаки приїдуть у лікарню за тиждень, але чимало поранених вже повернуться на фронт. Натомість з'являться нові хлопці, які теж потребуватимуть терапії. Олена Шворак, Софія Шворак, Кропивницький ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини».